Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на зустріч із відомим українським письменником, громадсько-політичним діячем, лауреатом Шевченківської премії. У нас в гостях один з найвідоміших і найбільш читаних письменників сучасності. Деякі літературні оглядачі називають його батьком українського бестселера. Василь Шкляр у нас сьогодні в студії. Рада вас вітати. Добрий день. День добрий. Я знаю, пане Василю, що ви до Тернопільщини потрапили на Тернопільщину цього разу не просто погостювати. Ви із своєю новою книгою, презентація відбудеться в кількох місцях. Розкажіть, будь ласка, що це за книга, чому напередодні Дня Незалежності, чи це символічно, про що цей твір? Приїхав на Тернопілля з новим повстанським романом «Троща». Бачите, волею проведіння якось моя доля пов'язалася із вашим краєм. Мабуть, не випадково. Я вам скажу одну таку зворушливу історію. Колись під час Голодомору у нас на Сході, в Центральній Україні, мій дідусь Сашко дістався на Тернопільщину і роздобув клуночок кукурудзи і доніс її у наш край, Шевченків. Я з Венегородщини родом, і приніс те зерно і помер. Але на тій кукурузі вижила моя матуся. Якби не та допомога, мене б не було на світі. Потім, хто добре знає мою творчість, побачить, що навіть у «Чорному вороні», моєму першому повстанському романі, головний герой, отаман, переводить свою кохану з немовлям через кордон, рятує їхнє життя, переводить за Збруч і відправляє до Тернополя їх. Наступний мій роман «Маруся», про отаманшу Марусю, теж повстанська книга. Там один із головних героїв Осип Станімір, сотник Галицької армії, він родом з Трибовлянщини, з Ладичина. І так весь час мене водило, і коли я шукав матеріал для роману про УПА, бо на всіх зустрічах читачі казали, напишіть таку книжку, як «Чорний ворон» про УПА. Я довго шукав якийсь такий універсальний сюжет, щоб це не просто були якісь героїчні бої з пафосом, щоб це була глибока людська драма. Життєва. І водило мене по всіх кутках, по Галичині, від Коломиї, до Волині. І знайшов я такий матеріал на Тернопільщині. Це між селами Багатківці, Ішків і Купчинці. Якщо ми поїдемо звідси в напрямку Бережан і повернемо ліворуч до нашої святині Зарваниці, то там, не доїжджаючи Ішкова, ліворуч протікає Стрипа і відкривається широчезний такий берег, долина, де колись стояли високі очерети. І в тих краях очерет називали Трощею. Звідси назва роману, тобто місце дії. Все відбулося в Трощі, але ви ж чуєте, що це слово має ще значення. Воно не тільки рослинне, Троща – це катастрофа, це бійня, це трагедія, це трощення людських доль і життів. Коли я збирав матеріали, мандрував по цих селах, я раптом у селі Багатківці побачив хату священника, в якій у 30-х роках Горліс-Горський писав другу частину свого безсмертного твору «Холодний Яр». А за кільканадцять кілометрів теж село Ладичин, де народився Осип Станімір, сотник Галицької армії, мій герой. І я там уже зрозумів, що «Холодний Яр» мене не відпускає. І це коло замкнулося. І справді, до того ж, окрім того, що є перекази, ще живе в пам'яті та трагедія, та драма, про неї збереглися й документи. Надзвичайно
цікаві документи, протоколи допитів СБ. Якщо так схематично сказати, це у Трощі, в Очеретах, там був дуже важливий пункт зв'язку, через який переходили. Це 47-й рік, це вже збройне підпілля гунівське, це вже не та відкрита збройна широка боротьба, як була раніше. Це вже теж найтяжчий період боротьби розпочався, те, що в мене залишенці у Чорному Вороні, коли вже не було надії на визволення, вже цей весь тягар лежить і психічний, і фізичний, і моральна втома. От. І тут відбувається якраз в той час, коли переходив через цей пункт зв'язку, через Трощу, на Бережани, кривий провідник Єфрем. Саме тоді їх оточили червонопогонники, там відбувся бій, і стільки з'їхалося туди цієї нечисті московсько-більшовицької. Взяли таке кільце хлопців, що практично вийти живим неможливо було. Але звісно, що все це сталося знов-таки через зраду. Це був уже час, коли всі структури, і навіть наші, унівські, були нашпиговані агентурою ворожою. Це були неймовірно тяжкі часи. І я намагався написати ще, крім всього, про зраду, яку можна зрозуміти, хоча не можна виправдати. Власне, про зраду хочу вас запитати зустрічно. Ви ж знаєте, що українців дуже часто називають народом зрадників і приводять приклади, наводять з різних історичних часів. Чи можна нас так назвати? Ні. До речі, часто я чую це запитання. Це не є якась питомо національна риса. Чому з нами таке? Зрада, вона однаково притаманна кожній людині, яка опиняється в тій чи іншій ситуації. Просто доля випала нам весь час боротися, весь час між чужими і своїми. І ніхто не може сказати, як би він повівся у тій чи тій ситуації, коли заломлювалися найміцніші, найстійкіші, найавторитетніші люди. Бо ти йдеш своїм шляхом, шляхом самурая навіть, можна сказати, і раптом беруть твою дружину, твоїх дітей і кажуть: ми їх зараз знищимо, або ти нам говориш те й те. Хто скаже? Тільки якийсь порожній чоловік вдарить себе в груди. Та ні, та ви що, та я. Це надзвичайно трагічні моменти. Ми можемо говорити про високі матерії, але коли доходить до рідних, то це вже інше питання. Ви за освітою філолог, і це видно з ваших назв, особливо залишенець. Ну, рідко хто таке слово знайде, знаєте. І тут оця Троща, справді, от перша асоціація – це з тим, що трощити. Але ви беретеся за дуже глибоко історичні твори. Ми в школах не вчили історію України. Звідки ви брали знання і матеріал для своїх книг? Ну, на жаль, ми всі вивчали історію, яку писали нам окупанти, писали чужинці, де наших героїв називали бандитами, а бандитів справжніх, котрі сюди сунули, називали героями. Через те, до речі, сьогодні український читач, взагалі українець, спраглий саме до історичного роману. Люди хочуть знати правду про своє минуле. Ну, звідки я з людьми черпаю, я з багатьох джерел. Насамперед, це, звичайно, архівні матеріали, з якими я люблю працювати. Документальна основа є в кожній моїй книжці, міцна документальна основа. От, я спілкувався з багатьма безпосередніми учасниками подій, якщо вже говорити про подвиг Української повстанської армії. Я пам'ятаю, я ще студентом, далекі 70-ті роки,
От приїхав на Волинь на весілля свого брата, і перше, що я вже тоді знав, що УПА зродилася на Волині, і я знайшов найстарішого діда на весіллі і сказав: покажіть мені бандерівця. Я ще тоді не мав цю різницю, що були там бульбівці, там бандерівці, там мельниківці. Покажіть. Дід так перелякався той. А потім, коли добре випив, посадив мене на сани і повіз у село Скулин, де жила зв'язкова УПА Ганна Зелена на псевдогива. Я і її розговорив. Вона розговорилась зі мною, все розповідала. А потім, коли я поїхав, і зараз ще вона жива, дай Бог їй здоров'я, 90 років, вона каже: ви тоді поїхали, а мама каже: ти знаєш, хто то був, що ти ляпаєш тим язиком, ти, може він підісланий. І каже: ми півроку тремтіли. Невідомо було, що буде. Ну, дивіться, який час був, що ви не писали книг, це було майже 10 років, а потім одна за другою, так, «Елементал», «Кров», «Кажана», «Репетиції сатани», «Залишений чорний ворон», «Маруся», «Чорне сонце», «Троща», одна за другою. І кожна з них – це черговий успіх. В нас тут розкуповували, я пригадую, що от сказали, що сьогодні «Залишений» з'явився, наступного дня вже немає, обіцяють, знову буде. Особлива історія була з «Чорним вороном». Ви за неї, за цю книгу спочатку отримали премію, згодом відмовились від неї, зараз розкажете чому. Потім екранізували цей твір, вдалося екранізувати. Це особливе ваше дітище? Звичайно, я від самого початку казав, що «Чорний ворон» – це книга мого життя. Я відтворив ту сторінку історії, про яку ніхто не знав. Ну, знали люди окремі, але це така жменька читачів. Яворівський там з трибуни Верховної Ради виступав, каже: прочитайте. Я не знав, що була така боротьба впродовж усіх 20-х років минулого століття. От, всі думали, що це галицький феномен, повстанство, а там, мовляв, московську владу зустріли з хлібом сіллю. Це неправда. Останній отаман Холодного Яру Андрій Блажевський загинув у березні 30-го року, вже диктатура чужинців була десятиліття. От. Але щодо екранізації «Чорного ворона», то вона, на жаль, не завершена, ще тільки цього року розпочнуть. Ви правильно вгадали, вона мусила б вже бути завершена. На жаль, немає в нас кіноіндустрії розвинутої. Я колись думав, що головна проблема в грошах, виявляється, ще більша проблема знайти доброго режисера, знайти акторів, тому що не було цієї практики, не було розвитку цього найпопулярнішого виду мистецтва. Попри те, за цю книгу, за Януковича, до речі, ви отримали премію. Чому Шевченківську відмовилися? Ні, ну то це відомо. Тоді я сформулював це так, не бажаючи брати з рук, ще мене журналістка одна весь час допитувалася: ви що, ви, Шкляр, візьмете премію з рук Януковича? Я так собі змовчав, але я вже мав свій план. Я сказав, що я ніколи не візьму цю премію, поки міністром освіти буде Україножер Табачник. Я тоді хотів, щоб до мене приєдналися всі лауреати Шевченківської премії. Це було б золіше, гучніше така бомба. От, і два письменники погоджувалися, сказали, що це дуже слушно. От, але в останній момент похитнулися. Я зостався залишенцем. Теж одне. До речі, а куди поділи ці гроші? Комусь іншому дали? Ні, я не знаю. За мене теж часто запитують, куди поділися ті гроші. Але потім народ вирішив все-таки, напевно, що ви заслужили цю премію, так? Була до нас так, люди зібрали гроші, звичайні люди, ну і багатші давали. Зібрали ці гроші, я їх поклав якраз на екранізацію «Чорного ворона». Ну, не стало продовження. От, але вже я хочу сказати, що це реальний вже проект, тому що і телеканал «1+1» дав гроші, і «Чорний ворон» виграв пітчинг, державні кошти отримав на екранізацію, тому вже тут ходу назад немає. Так, Шевченківська премія – це висока нагорода для кожного письменника. Для вас це найвища нагорода? Ну, в
вона премія сакральна самим іменем Тараса. І я тоді, коли мотивував свою відмову, я казав, що я не відмовляюся там, для мене святе Тарас. Тим більше, що присудження мені Шевченківської премії певною мірою означало і визнання холодноярських героїв, які тоді були і забуті, і прокляті тими ж владними бандитами. От. Але людина іноді опиняється в такому моменті, коли її можуть почути всі, коли вона опиняється в центрі уваги під світлом телеліхтарів. І я вирішив зробити, зробити цю заяву, бо я знав, що мене почують. В «Елементалі» відображений порятунок родини чеченського лідера Джохара Дудаєва. Чи були ви знайомі з ним особисто і що ви взяли від цієї особистості? Я, на жаль, не встиг познайомитися з Джохаром Дудаєвим, але я знав добре його дружину. І коли вона була щезла свого часу у 96-му році, от, її ув'язнили в особняку під Москвою, хотіли використати, її хотів навіть Єльцин якось у своїх виборах. От, ну, а потім її викрали звідти. От, і вся преса рясніла заголовками, куди поділася Алла Дудаєва, де щезла Алла Дудаєва. В цей час я пив з нею каву в Карпатах. Викрали її українці. От, і... До речі, а де вона зараз? Де вона, як її? Вона в Скандинавії була останнім часом. Її переправили українці через Білорусію. Білорусів підкупили на кордоні, а вже прибалти, литовці взяли в бій, ми це зрозуміло. Що ви взяли з цієї історії? І це був 2001 рік, в принципі, спроєктувати ці події, які були, почалися в 2014-му, було важко, навіть в 2004-му, правда ж? Тоді так збігло, що я із чеченським середовищем близько познайомився, от, з бойовиками, от, добре знав хлопців. І водночас доля послала мені знайомство із українцем, вояком французького іноземного легіону, який, тому там з'являється який став цим головним героєм. До речі, це найгостросюжетніший роман «Елементал». Хоча він чомусь має менший такий попит, я от дивуюся, напевно, назва «Елементал» відлякує. Люди думають, щось складне таке чи що, треба його видати під назвою «Поцілунок смерті». Так, це правда. Ви багато перекладаєте? Скільки мов знаєте? Ні, я багато не перекладаю, бо колись трошки перекладав там з вірменської, переважно, бо я ж Єреванський університет закінчив. Вірменську добре знаєте? Ну, знаю, але я займаюся своєю власною літературною творчістю, бо я і так багато згаяв часу. Я, ви згадали, впродовж 90-х років я нічого не писав, я був прес-секретарем Української республіканської партії. Тоді це ще гарний теж досвід був, правда? Так, це була перша націоналістична партія, до речі. Але коли до кінця 90-х років я побачив, що нічого не вирішує наші прагнення, знаєте, нам вибивали ребра і зуби всі ці організації мітингів, всі ці заяви я писав, від яких мороз ішов по шкірі. Але я побачив, що все вирішують гроші, я більше зроблю в літературі. І тоді почав з роману «Ключ», а далі пішов мій цикл романів про російсько-українську війну. Щодо перекладів, з яких мов ви перекладали? Я тільки серйозно перекладав з вірменської, а я переклав, до речі, от я привіз на цю презентацію свій переклад Тараса Бульби. Це унікальна книжка. Теж була у вас історія з нею. Так. Це Гоголь Тараса Бульбу, такого суто українського, пронизаного нашим духом. Тараса Бульбу Гоголь видав у збірці «Миргород» в 1835 році. Тобто це була перша версія до тої... Так, це була перша версія. Як накинулась на нього ця кацапня, всі ці білінські імперські ідеологи сказали, надо усилить общеруський ідейний смисл. Гоголь, геніальний Гоголь, заломився. Він, по-теперішньому кажучи, став грантоїдом на царські стипендії чи подачки, не знаю, як це сказати, він жив. І він зіпсував
зіпсував Тараса Бульбу, повставляв туди русскую землю, в кінці цар вигукує, це не цар, а Бульба, вигукує безглузде, що от вже чують дальні і близькі народи, подимається із русской землі свій цар, і не буде в мірі сили, яка би не покорилась йому. Являєте, це наші діти зараз вивчають в школі. Тоді, як існує справжній версія. Тарас Бульба, перший варіант, першотвір, який я переклав, і тоді ще Чорномирдін, цей посол, кричав, що який подлий переводчик, Гоголь такого не писав і не мог писати. От. Але, слава Богу, Гоголь не спалив цей варіант, як він зробив це з другим томом «Мертвих душ». Книжка є, Бульба справжній є в українському перекладі. Гоголь, якби побачив цей переклад, подякував би мені. З висоти років, та, правда? І я закликаю, якщо батьків і дітей, хто мене чує, будете йти в школу, вчительці скажіть, яка не знає, що є справжній Бульба. От ви з таким твердим характером, а якби вам довелося переписати книгу? Це ж не один Гоголь переписував. Є багато письменників, яких просто змусили переписати. До речі, наша землячка Ірина Вільде, теж свої сестри Річинські, не вийшло би цей роман, якби не довелося її туди комуністів сунути. Що він вийшов. Ні, і так багато письменників. Це бувають такі речі. Ні, переписувати це дуже нудно. От коли мені кажуть, що там якийсь автор переписує 40 разів одну сторінку, тютюнник Григль казав, а що ти відразу не можеш чесно написати, що ти 40 разів? Ну там хоча мається на увазі стилістика. Да. Ні, мені дуже нудно було переписувати себе. Десь щось в радянські часи, щось вставляли, якесь слово, або казали, що там у тебе така бідна сільська хата, ти що не можеш написати, що там телевізор стоїть. Якісь такі дурниці вставляли, але я вийшли мої романи. У мене два романи вийшло з радянських часів. Це «Кінь совий» і «Ностальгія». Їх зараз перевидали, і на мій подив вони продаються, як і сучасні. Тому що це звичайні людські історії про кохання, про воно завжди близьке. Якісь драми, до речі, так, вічні теми. Коли ви казали про переклади, у вас є перекладений Декамерон Боккаччо. Це історія в італійську, знаєте? Ну, це такий хуліганський варіант. Буває. Ну, давайте тоді від літератури, до таких речей, які нас оточують і наше життя-буття. Ну, оскільки я філолог, запитаю про мову, не можу цього минути. Як ви ставитесь до терміну російськомовний патріот України? Нонсенс. Абсурдний. Абсолютно термін. І іноді важко дискутувати на цю тему. Коли мені кажуть, що а подивися, хлопці російськомовні воюють там, і це правда. Я дуже близько контактую із азовцями. І полк Азов — це хлопці зі Сходу, це з Харкова хлопці, з Донецька, є з Одеси. Вони російськомовні, і я їх розумію, це ті хлопці, які ніколи не були в українському середовищі. Але Андрій Білецький недавно виступав, їхній лідер Андрій Білецький, виступав в Острозькій академії і сказав, коли ми, чорні чоловічки, йшли на Маріуполь, 80% моїх бійців читали «Чорного ворона» і російськомовний, і україномовний. І я розумію, вітаю цих хлопців, які зараз не говорять, бо вони не мали можливості вивчити мову. От, я знаю одного хлопця з Донецького, азовця з Донецька, якого ми повезли на українське весілля, він сказав, що я не знав, це для мене фантастика, я не знав, що такі люди є. Буває, що і такі ізоляції. Але в справжнього патріота в нього ніколи не буде отут бар'єру, що я без цієї мови обійдуся. У нас найбільша біда в Україні та, що без української мови можна обійтися. Тільки це молоде покоління прокається, спрагло, хоче вивчати мову, дивиться, міністри розмовляють російською, міністр внутрішніх справ російською. Можна обійтися, навіщо зусиль докладати? Через те я знаю, що якщо російськомовний патріот каже, слухай, моя дитина,
вже вивчає мову, вона буде справжнім українцем, я буду нею пишатися, вона буде краща за мене. Тут можна говорити про патріотизм. Але ж є інший патріотизм, я вам скажу річ крамольну, яку багато хто зараз не сприйме. А чому російськомовний патріот, чому йому не воювати за Україну, де йому з російською мовою жилося комфортніше, ніж українцям, ніж мені україномовному, де з російською мовою легше було завжди кар'єру зробити, де за російську мову доплачували в школах, йому ця земля. Що, він поїде у свою кацапію, буде такий кацап, як у всі, звичайний москаль. А тут він вищість свою відчував. У нас створилася в українців якась така хворобливе таке ставлення, сприйняття москаля як чогось вищого. Я не кажу про нас з вами, я кажу про сіру масу, які дивилися на російського москаля як на щось вище. І в товаристві, де 5 українців і один кацап, і ці 5 українців перейдуть з ним на російську мову і будуть. Не він з ним. Не йдеться про зраду. Прошу? Тут не йдеться про зраду, про яку ми з вами говорили. Ну, це навіть не зрада, це патологія. Це патологія українського характеру, терплячого, толерантного, за що нас так хвалять політики. Дякую вам. Виборцям за те, що ви такі терплячі. До речі, знаєте, ви знаєте те, що лече бидло. Виборчий процес і політичну ситуацію зсередини. Ви знаєте, яка економічна зараз ситуація, скільки людей виїжджає. Що Україні, на вашу думку, потрібно для того, щоб ми мали свою державу? Україні потрібна своя влада українська. Потрібна своя влада україноцентрична, яка буде боротися до останнього за наші з вами інтереси, за національні інтереси, за свій власний простір. Ми сьогодні кажемо, віддайте нам Крим, там Донбас наш, те наш. Яке воно ваше, як там немає вашого духу? Якщо воно ваше, чому ви не українізували той Крим за чверть століття? Подивіться, як за один тиждень у Криму і на окупованому Донбасі за один тиждень пощезло, чи за один день все українське. Все знищили, викинули, перекреслили, відрубали руку на який тризуб. А ми приїхав москаль з Москви, який депутат, який за анексію Криму голосував. Приїхав ми йому охорону, цього ж якого убили із охороною. Що тобі ще москалю треба? Жінці охорону, на, скільки душ? 15, на. Живи в найкращому готелі. За що? Бо він, мовляв, стане свідком на суді проти Януковича. Ви, придурки, вам що, свідків мало проти Януковича? Що ви привезли москаля україножера і носитеся з ним? І так ми з усіма носимося. Отака наша українська терплячість. Наша програма завершується. Дуже хочу, щоб ви нагадали про презентацію книги. Де вона ще буде відбуватися? Коли буде відбуватися? Завтра. Так, товариство, запрошую завтра о 15-й годині, по-простому о 3-й годині дня. Це буде у бібліотеці для молоді. Це на вулиці Нечая. Це завтра о 3-й, а післязавтра о 2-й годині, о 14-й, у Збаразькому замку. Приходьте, поговоримо про наше, те, що нам болить. Поговоримо про роман, справді написаний про Тернопілля, про бандерівське підпілля, даруйте за риму. Це випадково про бандерівське підпілля 47-го року. Наступна книга знову буде історична. Наступна книга знов буде історична, але яка, я ще не скажу. Не скажете. Розкажіть, що ви читаєте. Бо я завжди наперед похвалюся, а потім затримуюся. У мене бувають великі перерви між писаннями. Люди кажуть, давай, коли, що ти? Отаке гум. Ну, відпочинків на 10 років більше не плануєте. Ні. Зараз все гарно йде.
Я вас вітаю напередодні Дня Незалежності з цим святом. Вважаю, що ви багато зробили для цього. І побажайте щось нашим глядачам. Я теж бажаю вам усім зустріти це свято із гарячим переконанням, що ми переможемо. І не слухайте ніяких теревень про національну ідею, яка вона мусить бути. Її сформували всі покоління борців за волю України чотирма словами – Українська Соборна Самостійна Держава. Дякую. Василь Шкляр був гостем нашої студії. На все добре. Дякую.